Презентація унікального видання видатного українського вченого, доктора мистецтвознавства Павла Жолтовського відбулася сьогодні у Волинському краєзнавчому музеї. З такої нагоди сюди завітав син знаного науковця Микола Жолтовський, а також учені з різних куточків України. Ім'я видатного українського вченого, доктора мистецтвознавства Павла Жолтовського, тісно пов'язане з Волинню. Саме завдяки частині його колекції відреставрованих ікон у 1993 році було створено музей Волинської ікони. Багато було того привезено з експедиції, певний час було в нас вдома. Батько навіть дещо реставрував, тоді ще було складно з реставрацією. От я пригадую, в дитинстві він робив. Були, так само, як показували сьогодні, були переписані ікони більш пізні, і він знімав той шар верхній, і відновлював те, що було під низом, щоб було видно оригінальну ікону. Про унікальні експедиції під керівництвом Павла Жолтовського пам'ятає заступник директора з наукової роботи Волинського краєзнавчого музею Євгенія Ковальчук. Тільки прийшла на роботу до музею, пропрацювала 2 роки, і довелося брати участь у цих експедиціях. І, звичайно, ми, молоді працівники, переживали за те, як професор, доктор, така знана в Україні людина, і буде працювати поруч з нами. Експедиції були організовані Волинським краєзнавчим музеєм. В складі експедиції працювали працівники музею, збирали експонати, сакральні пам'ятки, вивівся облік пам'яток по наших храмах. Багато храмів було закритих, і, власне, пам'ятки руйнувалися. Це була надзвичайно така важлива справа. У книзі Павла Жолтовського «Умбра вітає» з латинської «Тінь життя» 4 частини – спогади, листування, додатки та довідкові матеріали. У виданні також є коментарі кандидата філософських наук із Харкова Олександра Савчука, який захоплюється талантом видатного мистецтвознавця. Чому це відбувається в музеї Волинської ікони, ця презентація? Тому що такі експедиції Павла Миколаївича по Волині в 1981-85 роках, в принципі, поклали основу для створення збірки музею Волинської ікони. І Павло Миколаївич помер у 86-му році, не дочекався відкриття цього музею, але кожен рік конференція присвячується пам'яті Жолтовського. Опубліковані матеріали, зі слів упорядників видання, це далеко не все, про що цікаво буде дізнатися науковій спільноті. Відтак планують підготувати до друку 2-й том спогадів Павла Жолтовського.